Ще до недавнього часу потужний районний центр на мапі не тільки області, але й держави, а нині у відповідності до реформи децентралізації місцевого самоврядування, осередок міцної об'єднаної територіальної громади селища міського типу Покровське, готувалося вперше у своїй історії до проведення спортивного свята, присвяченого Дням молоді та Конституції України. На ганку будівлі одного з кращих спортивних комплексів на селі у вітчизні міддю гримів духовий оркестр, мелодія якого линула і розчинялася у розпеченому повітрі обідньої днини. У затінках під деревами була розгорнута виставка виробів тамтешнього центру дитячої творчості. Периметр майданчика, де мало відбутися дійство щільним кільцем, оточили глядачі, які вирішили на власні очі пересвідчитися в успіхах своїх відомих далеко за межами малої батьківщини земляків та вшанувати і привітати їх власною присутністю. Парад учасників урочистого заходу розпочався з виходу вихованців відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи. Услід за ними йшли групи юних футболістів, де традиційно вже багато років поспіль готуються вправні гравці в притул до професійних команд майстрів, один з найзірковіших з яких – колишній капітан збірної України з футзалу, а нині асистент головного тренера національної команди Валерій Легчанов, був запрошений на свято у якості почесного гостя. В першу чергу дуже приємно бути присутнім на такому заході. Традиції Покровського району, вони передаються з покоління в покоління. Вже ветерани, дійсно, так з іншої сторони, і дивися, ті, хто з тобою разом грали, вже сідина з'явилася в декого, але в цілому приємно, що не забувають, докладають максимум зусиль, багато молоді, дітей, тільки приємні враження, і дай Боже, щоб ці всі меценати, влада і так само і надалі підтримувала, і бачимо, що не просто так нагороджують преміями, є і призери, і чемпіони, і далі буде. Останніми роками гучно про себе на вітчизняних теренах заявили покровські боксери, щоправда, поки що на юнацькому, юніорському і молодіжному рівнях, але далі буде. А слава тутешніх кінотників бере відлік своєї легендарної історії ще з радянських часів. Прологом початку церемонії привітань та нагородження стало почергове внесення прапорів. Так державний було довірено одній з найтитулованіших місцевих спортсменок, багаторазовій чемпіонці України з боксу, учасниці чемпіонату Європи серед юніорів Ірині Мельник, яка щиро подякувала усім, хто допомагає їй у становленні і удосконаленні. Я б хотіла подякувати своєму тренеру, адміністрації школи і всім, хто мені допомагав. Після представлення почесних гостей свята до них і присутніх звернулася голова Покровської селищної об'єднаної територіальної громади Світлана Спажева, завдяки старанням і зусиллям якої вдалося не тільки зберегти всю спортивну інфраструктуру, але й поступово її примножувати та розбудовувати, після чого вона вручила великій купі кращих юних атлетів премії та подарунки, відзначивши у такий спосіб внесок кожного з них, хто прославляє край в регіоні Україні і далеко за межами держави. Це свято ми сьогодні проводимо вперше, і завдячуючи тому, що ми маємо таку величезну, масивну підтримку від наших директорів товариств, це Брацило Роман Володимирович, Пучка Анатолій Давидович, Пучка Олег Анатолійович, Копичаєв Іван Васильович, фермерів Григоренко Валерій Володимирович. Я не можу зараз за браком часу перерахувати всіх, але я всім вдячна, директорам товариств, фермерським господарствам, всім небайдужим любителям спорту, хто сьогодні підтримує спорт на Покровщині. Не залишився осторонь спортивного свята у сусідів і голова Маломихайлівської об'єднаної територіальної громади Анатолій Заєць, який також вшанував кращих спортсменів, відзначивши та подякувавши за розвиток спорту відомого мецената Анатолія Давидовича Пучку, який ще донедавна багато років успішно опікувався бронзовим призером чемпіонату України з футзалу Покровським Титаном. Натомість засновник фермерського господарства «Січ Агро» Валерій Григоренко підтримує спорт і особливо футбол у своєму рідному селі Романки. Хочу, щоб в селі дійсно розвивався спорт, а улюблений спорт в селі – це футбол. Хочу, щоб діти грали в футбол, щоб команда грала. Це приносить, скажімо, поперек задоволення нашим мешканцям, тому що одна з розваг – зустрітися в неділю, подивитися футбол любимої команди. Ну і так само, що це здоров'я, це участь дітей чи участь хлопців. І це традиція села. Ну і
команда займає перші місця в районному чемпіонаті і по міні-футболу, і в літньому сезоні. Ну, це гордість району, можна сказати. У святі взяв участь та привітав усіх його учасників олімпійський чемпіон Сеула з футболу, заслужений майстер спорту Євген Яровенко, який побажав юним спортсменам і їхнім наставникам не зупинятися на досягнутому, а цілеспрямовано йти і досягати поставленої мети. Ну, хочу поблагодарить голову Покровского района Светлану Анатольевну за приглашение на такой праздник, праздник молоді, такой спортивный фестиваль, и присвященный Дню Конституции, Олимпийским играм. Очень приятно посмотреть, что даже в таких малонаселенных пунктах, как Покровщина, смотрите, очень большое внимание уделяется спорту. Я посмотрел, сколько здесь спортсменов, сколько видов спорта. Так что самое главное, чтобы эти спортсмены и тренера знали, что за их спиной стоят такие руководители. Я думаю, будет такая поддержка и самое главное, будет результат. От всей души желаю, чтобы им крепкого здоровья и стремиться к самым золотым вершинам. Вшанували того дня і сивочолих ветеранів спорту Покровського району, які стояли біля витоків нинішньої слави і здобутків. Далі свою майстерність продемонстрували творчі колективи та групи підтримки спортивних команд з черлідінгу. А перед тим, як відправитися до місць проведення змагань, енергійний і завзятий директор комунального підприємства «Спортивний комплекс Покровське» Покровської селищної ради Роман Стефурак отримав сертифікат на спортивне обладнання, після чого віце-президент Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпропетровської області Сергій Міщенко вручив йому особисту відзнаку за бурхливу розбудову і здобутки цього виду спорту на території громади. Дуже прекрасно, що Покровське розвивається як спортивний район. Дуже сильно у них розвито такий вид спорту, як смішне єдиноборство. Це направлення розвиває Стефарук Роман Іванович. Я вам скажу так, що наша область Дніпропетровська стала чемпіоном України в цьому році. И в этом тоже немалая заслуга именно спортсменов из Покровского. Далі на декількох локаціях чудового палацу спорту розгорнулися змагання з низки провідних видів спорту, які культивуються і приносять гарний медальний доробок покровчанам. Окрім представників змішаних єдиноборств ММА, у сусідній залі сутички на килимі проводили вихованці відділення греко-римської і вільної боротьби. Поруч, за іншими дверима, з залізом і силою тяжіння землі бавилися, відриваючи його від неї, юні богатирі з важкої атлетики. Гамірно було і в центральній залі споруди, де у поєдинках турнірів на майданчику почергово сходилися волейболісти та футзалісти. Зрештою, неважливо, хто того дня став переможцем. Головне, що Покровщина научно представила і продемонструвала мешканцям своєї громади власні здобутки і досягнення, за які вшанувала кращих, чим дала зрозуміти, що фізична культура і спорт і надалі будуть невід'ємним, якщо не одним з основних напрямків діяльності її керівництва. І на сьогодні ми маємо можливість утримувати дитячо-юнацьку спортивну школу. У нас розвивається бокс, волейбол, футбол, кідний спорт, ММА, різні види боротьби, тому що це прагнення наших і бажання наших дітей і наших батьків, і у нас є прекрасний для цього кадровий потенціал тренерський. І тому ви сьогодні чули, у нас є чемпіони Європи, чемпіони України, члени збірної України. Ми готуємося на наступну Олімпіаду представляти Покровщину.